Прошу, будь ласка, включити до порядку денного та розглядати другим проект рішення про звернення міської ради до Верховної Ради, Національного антикорупційного бюро України та Міністерства внутрішніх справ щодо необхідності ініціювання питання про усунення президента України Петра Порошенка з поста в порядку імпічменту за державну зраду. З цього приводу? З цього приводу?